Владислав та Юлія познайомилися у соціальних мережах. Кажуть, аби одружитися у дзеркальну дату 22.02.2022 року, подали заяву 2 місяці тому. Бо вона незвична і дуже гарна, і ми хочемо, щоб наше подружнє життя також було таким гарним. І ми дивилися один одного, як в дзеркало, і любувалися впродовж цього життя. Молодята Діга та Наталія разом понад 3 роки. Зізнаються, дату урочистої церемонії обирали разом. Красива дата. Ми за 4 місяці подавали заявлення. Кажуть, це дуже щаслива дата, дуже рідкісна дата, дзеркальна. І вона несе в собі багато позитивних і гарних емоцій. Леся та Данило ще рік тому хотіли обрати гарну дату. За дзеркальне число геть забули, зізнаються молодята. Коли прийшли подавати заяву про реєстрацію шлюбу, у Раці запропонували 22 лютого. Сьогодні така дата, яка виконує бажання багатьох, яка виконує наше бажання сьогодні. Я вважаю, що цей день принесе щастя нам і багатьом парам, які сьогодні вирішили об'єднати свої серця. У Запоріжжі Раці працювали сьогодні до 17-ї години, говорить начальниця відділу Вікторія Кузьміна. Вартість урочистої церемонії у неділю та понеділок становить 1660 гривень. В робочі дні та суботу – 1501. Олена Лисенко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.